Двоє людей загинули і двох травмовано на Львівщині у селі Бартатів. Сталося потрійне зіткнення. За попередніми даними, поліції легковик спочатку зачепив газель, яка їхала у попутному напрямку, а далі втратив кермування, виїхав на зустрічну і там лобом у лоб зіткнувся з мікроавтобусом. Від удару газель злетіла у кювет і перекинулась. Внаслідок аварії загинув 21-річний водій легковика. Також помер на місці його 41-річний пасажир. Двох людей, водія і пасажира мікроавтобуса, шпиталізували з травмами ніг і забоями. Їхній стан середньої тяжкості. Поліція відкрила кримінальне провадження. Автомобіль Peugeot 307 польської реєстрації при руху в напрямку до міста Городок виїхав на зустрічну смугу руху і допустив зіткнення з автомобілем «Боксер». А також було зіткнення ще з одним автомобілем «Газель».